Сонячне затемнення 2017. Де, коли і як дивитися? Повне сонячне затемнення 21 серпня 2017 року побачать жителі штатів США від Орегона до Південної Кароліни. Його зможуть спостерігати 12 мільйонів людей, а ще 200 мільйонів людей зможуть побачити часткове сонячне затемнення у Північній Америці, частково в Західній Європі, Південній Америці та на крайньому північному сході Азії. Затемнення почнеться у північно-західному штаті Орегон о 9:05 за місцевим часом, 19:05 за київським часом. Найдовше повне сонячне затемнення спостерігатимуть жителі міста Карбондейл у штаті Іллінойс. Воно триватиме 2 хвилини 41 секунду. Затемнення 21 серпня названо великим американським затемненням, оскільки воно стане першим сонячним затемненням від часу утворення США, повну фазу якого можна спостерігати виключно в цій країні. Попереднє затемнення, видиме лише з цієї території, сталося 13 червня 1257 року. Зараз мільйони американців прямують у міста США, де затемнення буде найкраще видно. В Україні побачити затемнення не вдасться, оскільки на момент його початку сонця вже не буде в небі. Спостерігати за затемненням можна буде завдяки прямій трансляції НАСА. Нагадаємо, 26 лютого жителі південної півкулі Землі могли спостерігати кільцеподібне сонячне затемнення. За матеріалами сайту news.com.